Вітаю! Підбиваємо підсумки інформаційної доби. В ефірі «Таврійські новини», їх ведуча я, Наталя Верлата. І сьогодні головними стали такі події. Сьогодні у Херсоні мітингували атовці. Результат двогодинних переговорів з представниками обласної адміністрації – домовленість зустрітись за 6 днів. Подаруй свій талант світу. Сьогодні у Херсоні відбувся третій етап – це українського талант-проєкту. Які були представлені жанри, бачили наші кореспонденти. Далі про це та інше детальніше. Сьогодні зранку біля Херсонської обласної адміністрації зібрались атовці з багатьох міст України та члени громадських організацій. Чому сюди прийшли та чого вимагали, знає наша Оксана Страмнова. О 9-й ранку до облдержадміністрації прийшли представники 24 організацій ветеранів та інвалідів АТО. Віктор Довнар говорить, що із соціальних мереж вони дізналися про запланований мітинг та склали звернення до влади з проханням не допускати провокацій. В той час, як видимий супротивник вбиває наших побратимів на реальному фронті, тут, у тилу, на Херсонщині, у якої під боком окупована територія Автономної Республіки Крим, прикриваючись високими ідеями, прихований ворог сіє розврат та хаос. У 2014 році ми твердо стали на захист нашої землі, чітко висловили свою позицію щодо вірності Україні та недопущенні сепаратистських настроїв та ворожої агресії на Херсонщині. Ми взагалі, увидів війну і погибших наших товаришів, ми розуміємо, що може случитися. Ми бачили те, що було під Верховною Радою, що деякі приїхали, кинули ту гранату туди. Ми цього не хочемо. Ми всіми силами будемо старатися і зібрались для того, щоб в Херсоні був мир. Анонсована у Фейсбуці акція «Очистимо Херсонщину разом від зрадників та корупціонерів» все ж таки розпочалася близько 10-ї години. Біля стін облдержадміністрації почали збиратися люди. До учасників акції вийшов голова облдержадміністрації Андрій Гордєєв. Коли я вчора йду по парламенту України, і мені депутати народні з інших фракцій кажуть: Андрію, а ти в курсі, що до тебе там збирають, мобілізовують атошники з усієї України? Кажу, я чув, але від вас, кажу, якби офіційно це вже чую вперше. Офіційно саме. Так, йде така. І мені розказують міфи і брехню про нібито на Херсонщині якісь загрози для атошників там і так далі. Ставити сьогодні під загрозу мирну ситуацію на Херсонщині, ставити і розхитувати її в угоду політиканським, провокативним і іншим діям, я певний, що ми цього не допустимо. Сьогодні до Херсона приїхали атовці з різних міст України. Сюда приехал, потому что я знаю, какая контрабанда у вас процветает, при вас, как губернатор. Поехали. Да что поехали? Поехали, конечно, поехали. Как лес у вас, как лес у вас выжигается в Херсонской области. У меня фамилия Олешка, чтобы вы понимали, да? То есть корнями я именно из этих краев, именно из Олешек, из той Олешковской сечи. И леса которого под вашим патронатом. Чому сьогодні у Херсоні зібралося стільки атовців, пояснив Юрій Біляченко, один із учасників мітингу. Головною таким поштовхом, як то кажуть, ну, останньою краплиною, це побиття атовців під Олешківською районною радою адміністрації. Ви знаєте про, ну, це було декілька тижнів тому, можливо, там більше місяця. Учасники мітингу так пояснюють свою присутність тут. Я приехал поддержать побратимов в определенных вопросах. Поэтому здесь 3 или 4 митинга объединили в кучу. Я так понимаю, для того, чтобы сделать какую-то кучу мала, провокацию и все остальное. Мне нравится, как встречают в Херсоне, как радуются, как улыбаются. Мне нравятся девчата, я поэтому сюда и приехал. Пропозицію Андрія Гордєєва сісти за стіл переговорів учасники мітингу обмірковували годину. Оксана Страмнова, Володимир Муравицький, телеканал «Скіфія». Після годинного обмірковування мітингувальники погодились на переговори з представниками обласної влади. Що добилися далі у сюжеті? Першими в приміщення зайшли опоненти керівника громадської організації «Кордон» Олександра Цегельника. Хвилин за 40 доєдналися організатори акції без керівника. Люди, які зайшли, не налаштовані на те, щоб щось зараз питати, ламати. Тому ви не можете, ну, тобто не обов'язково зараз бути так, от всіми зібраними, напруженими. Ніхто нічого порушувати закон не буде. Нам просто треба поспілкуватися з губернатором нормально, щоб він почув людей. В залі виникає сутичка. Є сварка, я розповідаю, будь ласка. Ти що, базар? Який базар? Ну ти базар. Я говорю, ви скажіть. Ні, ви скажіть. О, я хочу.
Першими озвучив свої вимоги голова Благодатницької сільської ради Василь Козак. Він хоче, щоб правоохоронні органи покарали причетних до закупівлі неякісного вугілля для школи та до самозахоплення землі, яка призначалася для військовослужбовців. Відкрили кримінальне провадження. 2 роки воно длилось. У 2017 році я був на прийомі Мєрікова, казав ці факти. Він сказав, я візьму це під контроль. Начальник поліції мені прислав відповідь, що закрите кримінальне провадження в зв'язку з тим, що ми не можемо виміряти площу захопленої землі. Я сказав, навіть в школі навчають, що ширина на длину. Є картографічні зйомки, ми живемо в 21 столітті. Але кримінальна справа закрита. Проблеми з виділенням і оформленням землі, говорить волонтерка громадської організації «Кордон», є і в Олешківському районі. Поки ми збирали документи, обзванювали ребят, вони збирали документи, в цей момент вже цю землю продали. А я продали? Ну так. Да. 5 років вона стояла, її потім продали. За 2 дні до того, як привезти документи в Держкадастр, землі вже це не оказалось. Брали або продали на аукціоні? Продали на аукціоні. Я не знаю, яку ви на себе функцію взяли в даному випадку, як координатора їх, чи як волонтера. Я волонтер. Але що стосується відносин, пробивання землі, там, питань, пропіль, там, і так далі, у нас є спеціальний центр. Він працює цілодобово, майже це 2 манки наших всіх атошників, вони цим працюють. Повірте, його винкомство десь, геокадастр, я впевнений, що там, як ви кажете, що ці кошти не задоволені, я впевнений, що це не так. 59 чоловік до сих пор ще не отримали землі. Якої? Ну, от эти ОСГ. Я вам ще раз говорю. Я теж не отримав. І я не отримав. Было зарезервировано на 100 человек, но дали всего лишь 59, никто не оформили. Может, вы наверное документы туда не подавали? Может, вы наверное документы не подавали? Значит, в іншому дадут. Это же процедура. Це питання самих учасників АТО, які не оформляють надалі цю землю. А далі виходить так, вона висить в кадастрі як вільна, тому що вона недооформлена, і її можуть дати інші людей. Яка брешно? І в нас виходить подвійне, потрійне видавання земельних ділянок. Тому, будь ласка, кожен учасник АТО, якщо він хоче займатися землею, хай піде і далі дооформить всі земельні ділянки. Після 2-годинних переговорів у залі засідань сторони хвилин 15 сперечалися у коридорі. Там і вирішили за 6 днів зустрітися знов і запросити представників прокуратури та поліції. Ольга Ляшенко, Володимир Чепиного, телеканал «Скіфія». Сьогодні наші кореспонденти побували на автодромі, де учасники соціальної програми, яка діє в Суворовському районі Херсона, проходять навчання. Це програма для учасників АТО. Вони можуть безплатно отримати водійські права або нову спеціальність. Навчання оплачує Управління праці та соціального захисту населення Суворовської районної ради Херсона. Подробиці дізнавалась Олена Протопопова. Програма, яка дозволяє навчатися за гроші бюджету, стосується тих, хто брав участь у бойових діях – інвалідів, які постраждали в АТО. В Херсоні за цією програмою, починаючи з 2016-го, вивчилося 37 людей. Цього року 15 можуть приступити до навчання, розповідає Алла Безкоровайна, голова районного управління праці та соціального захисту. На сьогоднішній день ми заключили 12 договорів на обучення, на професіональне обучення учасників АТО в школі, автошколі «Світофор». Вони вже почали обучення 26 іюня і будуть обучення проходити 2 місяці. По окончанні обучення ми виплачуємо гроші в повному розмірі за кожного обученого. На сьогодні це складає суму за них 5569 гривень. Це категорія «Б». 12 людей отримують права водія. 2 місця залишаються вільні. Один військовий обрав для себе спеціальність – газоелектрозварювальник. Человек к нам приходит, сдает документы на получение льгот. То есть мы его регистрируем в едином реестре льготчиков. Он сдает необходимый пакет документов, и мы проводим анкетирование именно вот этих участников АТО. То есть их, что они желают получить, какую профессию, нуждаются ли они в жилье, в каком-то санаторно-курортном лечении. Это проводится анкетирование, при необходимости производится материально-бытовые обследование материально-бытовых условий, и мы составляем
То есть, так как в табличном варианте, кто на что претендует. Щоб подивитися, як програма реалізується, ми вирушили на автодром. Автодром, значить, у нас відповідає всім критеріям, які у нас требує головний сервісний центр МВС України. Значить, на цьому автодромі можуть проходити навчання як початкові учні, значить, як на легкових машинах, на грузових. У нас є автобуси, у нас є машини з прицепами. Для зручності ми зробили так, що у нас воїни АТО можуть навчатися в будь-якому районі міста. Це для зручності. Групи поділені на утрішню і вечірню. Учасники програми можуть перервати навчання і продовжити його у зручний для них час. Дехто з тих, хто брав участь в програмі, повертається знову, щоб змінити категорію. Ранок в Таврійському мікрорайоні учасники АТО, а сьогодні учні автошколи прийшли на заняття. На розподільному валу тут кулачки, кожен кулачок нажимає на штекер і відкривається клапан, значить, пустна жидкість заходить і потім закривається. Дмитро – один з учасників програми. Про можливість безкоштовно навчатися дізнався минулого року. Реалізувати плани вдалося зараз. Я попав через льготи, які я ходив і робив собі, виходить, на квартиру. І там запропонували мені, що є така згода, що можна зайнятися на автошколу піти. Ну, звісно, я не думав довго, та й згодився і чекав дзвінка, поки вони подзвонять мені. Ну, прошлого року не вийшло того, що я їздив ще раз туди в АТО, і мені передзвонили в цьому році. До цього була теорія, до практики Дмитро приступає вперше. Ліво-право перевіряємо, тобто люфт рычага, ліво-право має бути свободним. Тобто називається нейтральна передача. Непредсказуємі відчуття. Дуже здорово було їздити. Олена Протопопова, Владислав Купрієв, телеканал «Скіфія». Покажи талант світу. Під такою назвою сьогодні у Херсоні відбувся черговий етап всеукраїнського талант-проєкту. Побували на ньому наші кореспонденти. Щоб діти змогли показати себе. Наголошую, що цей конкурс є безоплатним, тому кожен може прийти і показати себе. Дайна буде твоя. Дайна мене не забереш. Дайна маю і я. Дайна. Дуже гарно, що проект проходить саме влітку, тому що всі діти на канікулах і музичні школи не працюють, і діти можуть показати свій талант і не забути своїх навичків. Хто там мосажок, хто там вечір, хто там грязний, хто там безупречен, де там розрив, де там встречі, хто там минута, ну а ти вечність. Безмежно приємно бути присутньою на цьому заході, адже, як на мене, найбільш важливим для нас в сьогоденні є наше майбутнє, а наше майбутнє – наші діти. Я вже займаюся співом 4 роки. Мені подобається співати, тому що я приношу іншим людям радість. Я, звісно, не спеціаліст, але рівень діток, мабуть, такий він різний. І я вважаю, що такі конкурси, вони потрібні для того, щоб розвивати талант у діток. Я сладочка, два ладочка, я пахну, що не зна. Якщо в'явлюсь хоч німножка, ви похлопайте так, да. Анатон Володимир Боровицький, телеканал «Скіфія».
Таким видався цей день. Попереду вихідні, відпочивайте з користю, але не забудьте вимкнути завтра наші новини о 19-й. Щасти! Сьогодні вночі та завтра день по Херсону і області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 17-22, в день 27-32 градусів вище нуля. По Херсону вночі від 17 до 19, в день від 30 до 32 градусів тепла.